я, честно говоря, не оратор. Я просто собрала для того, чтобы я просто мама. И хотела бы, чтобы ни в коем случае больше не было у нас в Украине крови, не было жертв, чтобы мы не хоронили наших детей. Вітаю всіх жінок, хто святкує День весни. Ми повинні оберігати наших мужчин, ми повинні дарувати країні нових дітей, ми повинні нашу країну робити прекрасною. І я думаю, що жінкам в Криму зараз дуже важко, тому що вони переживають за своїх дітей, вони переживають за своїх чоловіків. Ми дуже сподіваємося на те, що... Бо Крим – це є Україна. Крим був Україною і він залишиться Україною. Ми сьогодні підтримуємо жінок у Криму. Добре. І вірю в те, що не буде війни. Я вірю в те, що розум переможе. Слава Україні! Слава! Бендера! Ми за мир, не в войне! Ми за мир, не в войне! Ми проти війни! Ми против войны. Мы за мир, нет войны. Мы за мир, нет войны. Мы за мир, нет войны. Крымские женщины, держитесь, мы с вами. Крымские женщины, держитесь, мы с вами. Дядя Вова, уходи! Дядя Вова, уходи! Мы за мир, нет войны.